Клуб не може вкладати дуже великі гроші в розвиток футболу, клубу, інфраструктури, дитячого футболу, коли такі дії арбітрів може все перечеркнути. Ми чекаємо від компетентних органів футбольного правосуддя, від комітету арбітрів, оцінку діям арбітрів. Якщо вона буде несправедлива, то команда зніметься з чемпіонату. Цей коментар наша знімальна група записувала 7 травня. Керівництво Ниви звинуватило львівську бригаду арбітрів в упередженості під час матчу проти агробізнесу. А вже наступного дня на сторінці команди з'явилася інформація. Нива, як і обіцяли, припиняє участь у другій лізі. У повідомленні пояснюють, комітет арбітрів Федерації футболу України повністю виправдав усі суперечливі моменти на користь дій арбітра. Ми розвиваємося, ми хочемо, щоб футбол розвивався, ми хочемо наставлюються амбіції, вихід в першу лігу, але ми бачимо, що завдяки чесній грі це не можна здобути. Підтримку тернопільській команді висловили й інші футболісти, зокрема ФК «Скала». Тут теж не виключають, що через корупцію можуть призупинити своє членство у професійній футбольній лізі. Натомість президент ПФЛ Сергій Макаров в одному із інтерв'ю зазначив, таке рішення команди його неприємно здивувало і зауважив, у цій справі крапка ще не поставлена. Висловити свою позицію щодо футбольного скандалу ми попросили керівника Федерації футболу області Тараса Юрика. Я намагаюся зрозуміти всі сторони цього конфлікту. Знаходжу аргументи, в принципі, для кожної сторін, так, в цій ситуації. Але в будь-якому випадку я за те, щоб в таких ситуаціях все-таки емоції не переважали. І якщо ми маємо якусь певну стратегію футбольного розвитку, то ми повинні, ну, без емоцій розуміти, що футбол – це є така гра, яка сьогодні ти виграєш, завтра ти програєш. Післязавтра може бути нічийний результат, і це є сенс гри. Разом з тим Тарас Юрик не піддає сумніву рішення комітету арбітрів. Ці рішення суддів були кваліфіковані відповідним органом Федерації футболу, на що він має відповідні права на кваліфікацію таких рішень. Це комітет суддів Федерації футболу України. Я абсолютно довіряю, в принципі, цій інстанції. Наразі, як повідомили у Ниві, команду розпустили, гравці роз'їхалися по домівках.